Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити смачній та соковитій ягоді, якою люблять смакувати як дорослі, так і діти, але на яку чомусь останнім часом чимало нарікань. Кавуни. Як не наїстись мікробів і нітратів? Солодкі соковиті кавуни зазвичай асоціюються з літом і сонцем. Тріск смугастої шкірки під вістрям ножа, характерний аромат і свіжа м'якоть, яка тане у роті. Що може бути кращим за те, щоб, відклавши усі справи, насолодитися скибочкою стиглої ягоди? На прилавках магазинів, супермаркетів, санкціонованих і несанкціонованих ринків вони з'явилися ще у червні. Проте лише у серпні почали користуватися попитом у краян. Чимало людей вже встигли розчаруватись у цьогорічних кавунах. Скажеться, що трапляється багато нестиглих, в'ялих і майже несолодких. Коли ж купують апетитну на вигляд половинку під плівкою, часто густо мають проблеми із травленням. У колишній санстанції зізнаються, що вже років зо 5 не перевіряють баштання, не мають повноважень. Кажуть, що більш-менш безпечні кавуни зараз лише у супермаркетах, де на них повинна бути товарно-транспортна накладна, а також на ринках, де здійснюється постійний контроль. На ринках всех областей есть лаборатории ветеринарно-санитарной экспертизы. Они как раньше проверяли на содержание нитратов в кавунах, так и до сего времени проверяют. Поэтому те кавуны, что продаются на рынках, они по содержанию нитратов они в норме. Гарантировать, что все кавуны содержат нитратов в норме, в общем-то, и лаборатория, и никто дать не, такую не может дать гарантию, потому что проверяется выборочно, не каждый кавун, и они в зависимости от того, где находились на поле, и как подкармливались эти кавуны, как они обрабатывались, поэтому некоторые могут и содержать больше нормы. Частники, фермеры эти кавуны выращивают, и поэтому чем они их обрабатывают, остается неизвестным как для лаборатории ветеринарно-санитарной экспертизы на рынке, потому что документов на обработку они не представляют, чем они обрабатывали. И поэтому очень трудно. Если что-то и есть в этих кавунах, то обнаружить, я имею в виду, ядохимикаты, кавуны не исследуются. Продавці визнають, що цього літа дійсно був період нестиглих кавунів, але він вже позаду. Зараз кавун, так як розсаду на огірки, на помидори, кавун є той, що висівається в нас, звичайно, в теплиці висівається, називається стаканочний. Розсада висівається в стаканчик, і розсада вся одноманітна, одними рядочками виноситься в поле. Кавун виходить перший, ідеальний. Він дозріває один в один, весь буде червоний, якщо від першого до останнього кавуна він буде червоний. Люди бояться їсти цей кавун, вони пропускають самий гарний період цього кавуна. А тоді йде кавун звичайний висівний, так як колись висівали, і виходить, що висівний кавун не завжди сходить однаково. Він тут зійшов, тут не зійшов, тут опять досіяли, і виходить, що тиждень треба перечекати, а люди саме настроїлися в вересні, то в вересні будемо їсти, то виходить так, їжте перший кавун, не бійтеся, потім зробіть перерив, буквально там 7 днів іде, коли починається кавун, коли в полі, тут зійшов, тут не зійшов, тут є червоний, біленький кавунчик, розовенький, так як огірочок, такий кавун. Перечекати буквально тиждень, щоб не було кавуна, ой, той перестигший, той білий, опять перечекали пару днів, можна перечекати на день, можна перечекати, і далі йде опять, все, і гарний кавун. Я, наприклад, сиділа вдома от кінець прошлого тижня і от до сьогоднішнього дня, дійсно йшов кавун трошки світленький, я не мала що продавати людям, я просто перебула цей час вдома, прийшов кавун, дійшов весь, той, що висівний, дійшов весь одинаково, і весь кавунчик опять йде одинакового кольору, одинакового цукру, можна свободно ставати і торгувати опять. Нічого страшного в цьому немає. Тобто недозрівших кавунів вже немає, вже всі нормально. Цей кавун іде опять, навіть той, що висівався, досівався, він весь вже доходить, все, це вже буде той пізній кавун, що буде ще самий пізніший кавун, то взагалі полівний кавун, самий такий буде, він громадних розмірів буде, але це вже буде кінець вересня, коли вже буде такий кавун, що в полях іде під орошенням, що не буде маленького, а буде чисто, ідеально великий кавун, той, що стоїть під орошенням, ну вже білих кавунів вже не буде. Як же обрати смачний кавун? Скільки продавців, стільки й думок.
одразу були кавуни, ще й пленочні, мабуть, як, ну вони йшли, бували зелені. Зараз вже йде ґрунтовий кавун. Він йде менший, але він сладкий, тоненька шкурочка і хороші кавуни. Вибирати треба, щоб був не битий, бо якщо битий, то він вже вкус, качество своє тірає. І дивитися на корінчики. Якщо корінчик сухенький, значить кавун вже достиг. Якщо він, хлопець, він дзвонкий, значить він сочний і хороший. Якщо він от, слухається, що тупий звук, значить качество вже не таке. Люди цікавляться от, в місті нітратів, питають, чи там є нітрати? Обов'язково. Дуже багато людей, щоб показувати цей документ. Да. Примір з 10 – це 8 чоловік обов'язково. А покажіть, а скажіть. Зараз всі кавуни хороші. Бо зараз везуть не з-під кльонки, а їх везуть з поля. І ці польові кауни, вони всі дуже хороші. Скільки ми різали, вони всі дуже хороші кауни. Многі продавці навіть не знають, як його вибрати. То, що читають в інтернеті чи в газетах, це в основному йде про ґрунтовий арбуз. Тобто, який йде вже з середини августа, отак приблизно, от, і далі. До этого идет пленочный арбуз и капельный. То есть это как люди покупают зимой тепличные помидоры и огурцы, так и идет арбуз. То есть под пленочкой, которая зреет. Он выбирает всем по-другому. Соответственно, люди, когда читают в интернете, они могут пропустить хороший арбуз и выбрать наоборот. По тем же критериям, как идет грунтовой арбуз, выбрать незрелый. То есть ну, лучше пускай продавец выберет им. Это будет и на его совести, и люди тогда покушают хороший арбуз, не зря, то есть будет нести его. Соответственно, так же и в денях. Бывает и такое, что можно снимать на видеокамеру. То есть приходят со своими приборами, то есть чуть ли не люди, которые владеют экстрасенсорикой. Вот. То есть проверяют, сделали шумиху, встали в очередь, купили. Меня это устраивает. Плюс, во-вторых, арбуз уже, когда приезжает сюда, на них есть метки на проверку нитратов. То есть, если он уже сюда прибыл, то он уже проверен. Плюс еще проверяет местная администрация, не администрация, а лаборатория. Вот. То есть, соответствующие документы есть. И в этом году, как никогда, количество нитратов у них меньше. То есть, вообще, в половину. Вирішуємо провести експеримент. Просимо продавця обрати нам солодкий стиглий кавун. Самое главное сюда перед потреблением мойте арбуз. Так же и дыню. То есть, не зависит. От того, где вы покупали, все равно надо всегда мыть. Потому что когда режете, все, что на кожуре, может попасть в нос. Хоча пан Віталій запевнив, що рівень нітратів у його баштанах нижче норми, вирішимо перестрахуватися. Віддаємо придбаний нами кавун на перевірку до лабораторії. 10 хвилин маніпуляцій, і ми переконуємось, продавець не обманув. Рівень нітратів у його кавуні майже у 4 рази менший за той, що вважається безпечним. Лікар Санвет-експерт розповідає, що цьогоріч нарікань на баштані у них немає. Баштанні продукти завозяться партіями. Від партії ми відбираємо пробу, перевіряємо в лабораторії, як ви бачили, методика досліджень у нас є. В цьому році перевищення по нітратам у нас не було виявлено. На початку сезону трошки приближалися так до 20-30 міліграмів на кілограм іменно кавуни. При нормі 60 міліграмів на кілограм. Зараз, ви самі бачили, 10-11, а навіть менше. Зараз кавуни саме час їсти, вживати, але ні в коєму разі не купляйте різані кавуни, під пленкою кавуни, тому що зараз висока температура повітря, там розвиваються болезнетворні мікроби, і це може вплинути на ваше здоров'я. Купують кавуни хто де. У кожного свої критерії вибору. Як приходжу додому, кіоск є, купую. В магазинах, Таврія, на Озерні, там живу. Ой, на ринку. Ми купили кавуни, дуже смачні в Сільпо. Якщо є можливість, купую в магазині. Якщо пересвідчилася в тому, що вже сезон, наприклад, кінець серпня, початок вересня, можу купити на базарі. Лікарі застерігають, краще утриматись від покупки розрізаних кавунів. Мікроби з їхньої поверхні можуть бути набагато небезпечнішими за нітрати. Если мы раньше делали, допустим, смывы с арбузов делали, то и была и дизентерия, и сальмонеллез попадал, то может попасть и даже условно болезнетворная микрофлора. Если ее много, она вроде как, если ее мало, то она не может вызвать заболевание. Если ее много, то, в общем-то, и человек может заболеть, у него может быть такое же пищевое отравление, якобы, как бы, ну,
ну, от нитратов оно отличается по характеристике, но как человек, жидкий стул у него, рвота, тошнота, головная боль, то есть это уже даже не от нитратов, а от того, что попали вот микробы. Не покупайте битые кавуны, которые чуть-чуть подрябленные, покрытые немножко плесенью, вроде с одного бочку, ну, такие, чуть-чуть пошкодженные, то не берите такие, потому что получается, что даже здесь не столько там будут нитраты, как вот, допустим, если плесень в ней была, да, они чуть-чуть заплесневели, то туда токсин попал, этот его не видно. Он через мякоть туда проникает. Вы сколько не обрезайте, а все равно уже по всей мякоти он распространился, можно отравиться афлотоксинами. То есть вы уже отравите совершенно другим. Поэтому не надо вот на этом экономить. Недотримання культури споживання, порушення елементарних правил гігієни, безпечність у виборі місця продажу баштаних можуть вкласти вас на лікарняне ліжко. Тому легковажність у цьому випадку недоречна. Особливо, якщо збираєтесь пригостити кавуном дитину. Конкретно сказати, що зараз йде такий наплив хворих, які вживали кавуни, не можна. Є пару чоловік, які дійсно діти, дорослі, вживали кавунчики, після чого були скарги на те, що з'являлась температура, блювота, пронос. Але поки що ми не можемо сказати конкретно, що це іменно з кавунами пов'язано. Чому? Тому що бак посіви не підтвердили бактеріальне походження цього захворювання. Но, враховуючи такі клінічні прояви і те, що діти, на жаль, поступали не в першу добу захворювання, так же, як і їхні батьки, тому що батьки так же само скаржились на те, що в них такі ж самі прояви, як в дитини, такі в кого раніше, в кого пізніше. А тенденція в нас зараз в людей така, що з першої доби захворювання мало хто поступає, в основному лікуються самі на дому чи за допомогою дільничого лікаря чи приватного лікаря. І коли вже не зовсім добре, на третій-п'ятий день бачать, що покращення нема, тоді вони йдуть в лікарню. А це вже трошки не зовсім хорошо, тому що клінічні прояви наростають. Бактеріальної етіології ми не обнаружуємо, а скоріш всього, що то могли бути і нітрати. От. Но нітрати, які пов'язані з кавуном, можна обнаружити буквально в першу добу з початку захворювання. Тобто потім кількість нітратів поступово виводиться з організму. От. Своє діло вони зробили, тобто клінічні прояви конкретні тримаються, нітрати в організмі вже ми не обнаружуємо. І тому сказати, що це пов'язано з кавуном, який був переповнений, перенасичений нітратами, тяжело сказати, тобто ми можемо тільки здогадуватися. Сподіваюся, що завдяки нашій передачі ви тепер знаєте, як обрати смачний, корисний та стиглий кавун. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова. Смачного!